Латвийский контракт для Украины на 400 миллионов долларов. Сумма контракта больше, чем обороты Рижского судоремонтного завода за последние годы. Где латвийский завод найде для Чорноморнафтогазу нафтову бурову вежу? Ее как бы здесь даже девать некуда, если так совершенно честно. И кто такой Василь Мельник, чья компания озолотится на украинском суперзамовленні? Он не маленький человек, он большой человек. Торжество юридичного абсурду. Арештувати Юлію Тимошенко двічі. Це така сама нісенітниця, як другий раз розстріляти або другий раз повісити. Виїзне засідання суду прямо у камері СІЗО. Чого чекати від апеляції у справі Тимошенко? Чим харчуються депутати Тушки? Я не брав, шановні колеги, кажу перед Господом Богом. Від неї пішов, до нього прийшов. У мене декілька було особистих причин. Гроші, посади і збереження бізнесу. Чим зваблюють парламентарів-перебіжчиків? Фінансовий фактор, він, як правило, десь іде десятим. Знак оклику. У понеділок о 21:30 на ТВАЙ.